Доброго дня. Сьогодні я придбав черговий номер автолегенд, номер 175, АРО 10. Поповнилось сімейство АРО, і вже декілька штук є. Це вже п'ятий в моїй колекції. АРО був на підставочці, ось, бачите, я його зняв. Так, гарного кольору машинка. АРО це позашляховик, але він досить такий маленький на базі легкового автомобіля Dacia 1300. В нього багато агрегатів від легкового автомобіля, але це все-таки позашляховик. Давайте подивимось. Це передні фари окремою деталькою йдуть. Повороти. Окремо деталька. Тут така решітка на бампері. На радіаторі значок АРО емблема. Номер намальований. Щітки лобового скла і бокові дзеркала. Окремі детальки. Збоку ручка на дверях перефарбована. Колісні диски зроблені так досить простенько. Без отворів вони. Так, ззаду запасне колесо і кронштейн кріплення його. Це окрема деталька. І задні стопи, окремі детальки, номер задні ще є. Тут на відкидному борті ручка профарбована, ось тут буде вам видно. Ось так, з цього боку ще видно профарбований лючок бака для заправки. Ось згори тут такий рифлений дах. Так, подивимося знизу. Ну, низ так досить просто зроблений, видно. Імітація баку, задній міст, ресор і глушник. Пише АРО 10, масштаб 1:43, Made in PRC, Китай. Ось така гарна машинка, вона порівняно з тими позашляховиками меншого розміру. Салон чорний, як завжди. Ось така гарна машинка, давайте її подивимось ближче. Бачите, наскільки в порівнянні з іншими моделями з АРО вона менша. Ось. Але в неї дуже гарні були характеристики. Отак, що вона була популярна. А зараз подивимо журнал.
Так, автолегенди номер 175-10. Фотографія нашої модельки. Це РО-104. Якби було багато модифікацій різних, і десь почали випускати в 80-х роках, і випускали включно до 2003 року. Ось такий цікавий. Вони і до цього часу в Румунії дуже популярні. Також було вантажу пасажирські, пікапи, ось фотографія, де пікапа. Але з двох на два місця і на 5 місць кузова різні. Це двохмісний. Середня вкладка. Це вигляд ззаду. Це пікапчик. Щоб відкрити задній борт, треба було спочатку запаску відкрутити і в їх бік відсунути. Ось він всередині виглядав кермо, панель пристрою. Переднє місце відключався. Постійно ведучим був задній. І ставити ручки. Вимикання. Електронний годинник навіть от горі над дзеркалом тут. Рахувалося шикарно. Кріплення, які були. Верх знімати було досить легко. Незалежна підвіска коліс. Це двигун такий був. Це на фотографії дизельний двигун. Вони були і з дизельними, і з бензиновими. І було багато різних варіантів. Це з знятим верхом. І було тут пише, які були версії. 101, 103, 104. Ще були між ними також ще різні перехідні спеціалізовані версії. Таксі АРО 105, і там різні пікапи 106, 107, 108, різна довжина шасі, 109, 114, вони різні, дуже багато модифікацій. В нашій модельці число місць 4, максимальна швидкість 110 км за годину. Так, бензину брав 7,5-10 літрів на 100. Це як для позашляховика небагато. І маса 1050 кілограм. Так, наступна має бути ЄМВ-340. Якщо будемо чекати на її з нетерпінням, дуже гарна машинка. Дякую за увагу, до зустрічі.